І про майбутнє українського футболу. Протягом 3 днів у Черкасах 10-річні хлопчаки демонстрували спортивну майстерність. Вони виборювали нагороди футзального турніру на Кубок братів Усаковських. Хто врешті-решт переміг, знають наші кореспонденти. Головний трофей цього року виборюють 10 команд. Змагання присвячені черкащанам – Юрію та Сергію Усаковським. Вони – бронзові призери Чемпіонату світу з футзалу. В Черкащині немає спортсменів-професіоналів, які грали в фіналі Чемпіонату світу. Брати Усаковські приймали там участь, досягали висоти, тому для цих діток це є приклад для наслідування. Спочатку груповий етап та поєдинки плей-офф. А у фіналі зустрічаються «Ураган» та черкаський «Дніпро-Зоря». Гра сповнена напругою та емоціями. У підсумку перевага на боці юних ураганівців. Вони перемагають із рахунком 2-0. Автори голів – Олександр Ющенко та Ростислав Ковальов. Ви сьогодні переможці. Які у вас емоції зараз? Емоції, радість. А що для вас було таке найскладніше в цьому турнірі? Полуфінал. Полуфінал? А який суперник, можливо? Чайка. Чайка один. Символічно, що тренером переможців є один із братів Усаковських. Каже, сподівається на велике майбутнє своїх підопічних. Вони доказали, що вони на правильному шляху. І в дальнейшому, сподіваюся, що це мої виховані, вони будуть так само грати за збірну України, або в вищій лігі. І для них це велике. Третє місце також у команди з Черкас – з Дюсшор «Чайка». Мета – це зрозуміло, що показати свою майстерність, а це вже не зважаючи на юний вік футболістів, вони вже можуть демонструвати якийсь вже якісний футбол для їхнього віку. Після завершення турніру заслужені нагороди знаходять своїх володарів. Ірина Койбіда, Олег Кукса, Анатолій Усіков, Віка Новини.